Я в армії втретє, каже про себе львів'янин Ярослав. Після мобілізації та першого контракту вирішив знову повернутися до війська. По новинах побачив інформацію, що на лінії розмежування скупчується техніка, там війська під це підтягують. Якось воно мені потягнуло назад, як то каже, в сім'ю. Тепер несе службу на позиціях у районі Попасної. Каже, бойовики не припиняють провокації. Навколишні дерева посічені осколками. Вог прилітає граната. Він буквально до чогось тільки, до листочка, до гілочки, і він вбухає. Радіус ураження до 8-10 метрів. І то осколки такі, як пісок. В буквальному смислі, як пісочок. Якщо б не були в укритті, а десь рядом би, то я б з вами не говорив зараз. Окупанти починають стріляти, пояснюють бійці, щойно спостерігачі ОБСЄ завершують роботу. Дії ніколи активні з того боку не припинялись. Те, що відбувалось, умовно кажучи, півроку тому, рік тому, те саме продовжується. Переважно це все проводиться в вечірній час, в активнім використанні ПТУРи, це протитанкові ракетні комплекси, далі СПГ, так само відноситься до артилерії. Міномети 82-го калібру. Продовжують бойовики й укріплювати позиції. Зміна рослинності, скажімо так, рельєфа і так далі, воно, коли дивишся весь час одну ту саму картинку, тоді найменші деталі вони з легкістю попадають в очі. Так бійці спостерігають і виявляють зміни ворога, який активно зараз проводить інженерні роботи. Як укріплення найманці використовують і житлові будинки, додають бійці. По характеру ведення вогню в нашу сторону ми прекрасно розуміємо там з точністю до кількадесят метрів, звідки вівся вогонь. І якщо туди кинути відповідь, там зразу наступного дня буде «Боярышник News». І будуть розказувати, як тут посікли об'єкти, як тут стріляють по мирному населенню. Українські армійці запевняють, на провокації не реагують та пильності не втрачають. Анастасія Дашко, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.